Розділ 2. Література проти війни. Вірші, Опалені вогнем війни. 1 вересня 1939 року гітлерівська Німеччина розв'язала Другу світову війну, яка тривала до 2 вересня 1945 року. Цю війну було визнано наймасштабнішою в історії людства, адже за площою бойових дій, кількістю жертв. І жорстокістю вона перевершила всі попередні збройні конфлікти, мільйони загиблих, тисячі знищених міст і сіл, сотні розорених музеїв і церков. Пам'ять про ті лиховісні часи та незламний людський дух закарбувалися в численних літературних творах, і особливе місце серед них посідають вірші, написані свідками і учасниками подій, які відбувалися в різних куточках охопленого війною світу. Видатний німецькомовний поет, перекладач автор збірок, параболи ландшафту, таємниця із речення, свідок часу. Перспектива і ретроспектива, розплющеними очима, діяння і мрії Альфред Маргул Шпербер, справжнє прізвище Шпербер. Народився в єврейській сім'ї на Буковині, навчався поет у Чернівецькій гімназії. Під час Першої світової війни родина Шперберів перебралася до відня, а невдовзі Альфреда було відправлено на Східний фронт. Там він написав пацифістський цикл віршів Болючий час. Після війни поет повернувся до Чернівців, де студіював юриспруденцію і продовжував займатися літературною творчістю. Протягом 1920-1924 років Маргул Шпербер здійснив подорожі до Франції та Америки, у яких познайомився з багатьма відомими письменниками і перекладачами. Ці контакти відіграли важливу роль у його літературному розвитку. Проте художня творчість не притня тож шпербер мусив працювати вуличним торгівцем, робітником металістом, мийником посуду, клерком тощо. Повернувшись із мандрівок, він редакував місцеву газету в Чернівцях, а згодом переїхав до південної буковини, де служив секретарем на ковбасній фабриці. Увесь час шпербер публікував свої вірші. У 1940 році через російську окупацію поет емігрував до Бухареста. Заступництво друзів врятувало шпербера від нацистських таборів. Однак доля однеплемінників, послідовно винищуваних гітлерівцями так само, як і страждання інших народів під час Другої світової війни, увійшла в плоть і кров його поезії. Цій темі Шпербер присвятив і вірш про назву концтабору Бухенвальд, згаданий у назві твору концтабір знаходився неподалік від міста Веймера, одного з найважливіших. Культурних осередків Німеччини. Гітлер любив і шанував Веймар як символ національної культури, тому прагнув перетворити його на взірцеве місто Нової Німеччини. За його задумом, поряд з таким містом мала бути сувора виправна колонія для негідних жити в нацистській державі. Поєднання осяяного генієм Гетте і Шиллера Веймара з Бухенвальдом місцем ув'язнення вигнанців нового режиму мало стати зразковою моделлю Третього Рейху. Однак за межами нацистської ідеології це сприймалося як поєднання непоєднуваного, трагічне співіснування гуманістичної культурної традиції та антигуманістичної політики в самому серці Німеччини. У своєму вірші Маргул. Шпербер натякає не лише на ганебу, близькість Веймера та Бухенвальда, а й на певні перегуки між назвами концтабору і його рідної землі. Дослівно Бухенвальд перекладається як Буковий ліс, буковина, край буків. Через такі перегуки поет висвітлює свою особисту. Дотичність до Німеччини її історії, культури, зрештою, до тих трагедій, що відбувалися на німецькій землі за часів нацизму і Другої світової війни.